Corsair A7B від Hobby Boss у 48 масштабі. Збірка з коробки і без води. Модель бюджетного цінового сегменту та орієнтована на моделіста, який прагне зібрати помірно складну і привабливу модель без зайвих труднощів у процесі. Комплектація містить усе необхідне для складання моделі, оснащеної озброєнням, але з деякими обмеженнями. Наприклад, ви зможете показати відкритими секції з авіонікою, проте не зможете скласти крила так, як зображено на коробці. Моделісти, для яких важлива точність форм моделі порівняно зі справжніми літаками, можуть критично поставитись до певних моментів набору. Зокрема, варто звернути увагу на форму повітрозабірника і носової частини, невідповідність розміщення люків у кормі літака чи занадто тонкі паливні баки. Однак, якщо такі деталі для вас не принципові, сміло оберіть цей набір, це чудова модель для приємного дозвілля. Виконання досить гарне, без облою. Прошивка тонка, не глибока. Клепка чітка. Інструкція тоненька, ілюстрації чіткі та зрозумілі. Послідовність кроків не завжди здається логічною, проте це питання особистих вподобань моделіста. Декалі великі і на перший погляд дещо жорсткуваті, але їхню якість я перевірю безпосередньо під час роботи. З вами Андрій, погнали! Старт вічливо з кокпіту, повітрозабірника та сопла. Все як радить інструкція. Бічні панелі управління літаком з гарним рельєфом. А от сидіння виглядає дуже плоским. Вирішив підправити фактурою з двокомпонентної шпаклівки. Поки бавився з нею, подумав, що швидший і, можливо, і кращий результат можна досягнути звичайною рідкою шпаклівкою. Ремні безпеки роблю з вінілової маскувальної стрічки, латунних прутів та мідних дротиків. Все це діло клею цианокрилатом. Ґрунтую усе пачкою в чорний. Чому в чорний? Бо він дозволить отримати штучні тіні, коли поверх нього наноситиму світлішу фарбу. На ходу до сидіння додаю саморобні тяги. Трохи гіперболізовані, можна було зробити і тоншими. Декалі кокпіту досить іграшкові. Вони схематично окреслюють прибори та не попадають в рельєф пластику приборної панелі. Так-сяк їх розрізав і приклеїв окремо, щоб хоч якось компенсувати розбіжності.
Повітрозабірники, які складаються з двох частин, зазвичай виклик для моделіста, бо той шов чимось треба прибирати. Для таких завдань у мене є шпаклівка та спонжик приклеєний до палички. Спершу знімаю шпаклю грубо, далі дополіровую з додаванням води. За потреби процедуру можна повторювати кілька разів. Відсіки для шасі відразу фарбую та зістарюю, щоб потім не довелось тримати в голові ще й цей етап. Для цікавості Hobby Boss запропонували штангу до заправки вклеїти у фюзеляж після незначних ігор у витинанку. Для чого це робиться, не знаю, можливо, грайливе ускладнення збірки для підвищення цікавості. Якщо зі схожим будете стикатись у своїх моделях, раджу найтоншим сверлом, що маєте, просверлити спершу кожну вершину, тобто кут, тоді насверлити проміжні отвори згідно розшивки. Варто це робити з незначним відступом, щоб в разі похибки можна було підшліфувати пластик, а далі вирізаєте форму по отворах ножем чи чим зручно. Далі зачищаєте 200 чи 400 зерном. Такий підхід дозволяє отримати не лише рівну лінію вирізу, а й достатньо акуратний виріз на кутах. В процесі монтажу відео до мене приїхали довгоочікувані модельні органайзери від Spalach, які дозволяють не лише зручно організувати простір для зберігання фарб і модельної хімії, а й дарують комфорт при роботі з моделями. Адже тепер не доведеться шукати потрібну фарбу десь там в шухляді, в коробці, під завалами інших коробок. Органайзери від Spalach збираються швидко та легко, виглядають дуже стильно, свіжо та функціонально. А ще в наборі вставки для баночок різних розмірів. Можна ставити окремо, з'єднувати між собою чи навіть кріпити на стіну. На вибір доступні 10 різних моделей та на підході нові модифікації. Поспішіть зібрати і свій модельний куточок, оформивши замовлення на сайті box24.com.ua. Посилання на розділ у описі до відео та за QR-кодом на екрані. Випускне сопло й корма у Корсара досить прості і дубові по формі. Щоб якось наситити цю частину, фарбую внутрішню частину обшивки у жовто-зелений. Легенько везерю, замість рідини для сколів використовую рідку маску та її покриваю металіком. А далі здираю нанесену маску. Складається фюзеляж досить рівно. Пластик не покручений, сокирою і ножовкою нічого не треба вирізати. Не знаю, як вам по якості стикування деталей кіти Hobby Boss, але я поки не помічав критичних проблем. Там-сям незначні розбіжності бувають, та здебільшого все поправимо. І стикується досить добре. Де варто докласти зусиль, це початок повітрозабірника, бо будь-які похибки при позиціонуванні деталей на минулих кроках впливають на рівність стикування з фюзеляжем та на симетричне розміщення передньої кромки.
До цього будьте готові. Свої гріхи я прикрив двокомпонентною шпаклівкою. Стик половинок фюзеляжу в кормі, на жаль, теж треба приховувати вже по помитому, вибачте, по пофарбованому. Раз вже замішав шпаклю, вирішив нею обробити усі шви. На Су-25 вона себе зарекомендувала ідеально. Чом би не перевикористати досвід. Поки шпаклівка сохне, переключаюсь на кокпіт та без поспіху його деталізовую тонами емалевих змивок. Ліхтар зі швом. Прибираю звичним для мене способом та не зупинятимусь на цьому у відео. Якщо вас цікавить цей етап, можете глянути мої інші відео, наприклад по F16 чи шорт по Мі-24. Там цей процес показав досить детально. Саморобні маски клею з широкої маскувальної стрічки в кілька шарів. Послідовність дій звична. Клею, відбиваю рельєф, вирізаю, повторюю на інших участках. Далі підшпакльовую та ґрунтую. Після чого наношу світлий колір для імітації ущільнювача. І тоді повторюю кроки з маскуванням. Лише тепер так, щоб перекрити зони, в яких має бути видно ущільнювач. Двокомпонентна шпаклівка добре тримається поверхні та легко шліфується. Перевагою є те, що вона не здирається з пластику та можна витягнути гладкий, непомітний перехід між склеєними деталями. Ґрунтую стик для перевірки та дрібні прогалини правлю рідкою шпаклівкою. Коли результат влаштовує, відновлюю розшивку на стиках та накатую потерту клепку.
Відкриті секції з авіонікою фарбую жовто-зеленим. Підбирав на око. На одних фото цей колір більше жовтить, на інших зеленить. Можливо, і не вгадав з відтінком. На ходу додаю саморобних деталей, щоб вигляд більше відповідав справжнім відсікам. Фарбую та продовжую деталізовувати. Крила готую відразу з пілонами, як радить інструкція. Все стикується гарно, лише не варто забувати чистити шви від прес-форм. Вирішив зробити з цього корсара бедбоя та обвісити по повній. А це значить роботи з бомбами на кілька днів. Кожну склеїти, зачистити, привести до ладу. По частині озброєння інструкція більше заплутує, ніж скеровує. Помимо бомб МК-82 не зовсім зрозуміло, що ще можна причепити на пілони, крім паливних баків. По фото з інтернету зрозумів, що можна повісити бомби з лазерним наведенням Paveway. Благо, вони є в наборі. Все це добро у переносному значенні слова фарбую, щоб потім знову не повертатися до них. Можна переходити до активного фарбування моделі. Вирішив трохи поекспериментувати з техніками та ґрунтую в сіру базу. Трафаретами додаю чорного, а поверх чорного білий. Корсари у мене асоціюються з брудним робочим образом літака, коли авіація невпинно виконує завдання, злітаючи з авіаносців, і я їх не уявляю чистими. Саме тому роблю весь цей хаотичний пришейдинг, який в результаті доповнюю виділеною розшивкою та клепкою.
Фарбую низ фюзеляжу в Aircraft Grey з великим додаванням білого. Стараюсь не сильно перебивати створений хаотичний прешейдинг, адже це все ще лише проміжний етап, і потрібно шар за шаром вибудовувати складніший, більш реалістичний вигляд поверхонь. Основний колір верхньої частини літака підбираю на око та розводжу з того ж Aircraft Grey і білого, з додаванням зеленого та жовтого. Згідно референсних фото, дофарбовую елементи, про які замовчує інструкція. Це чорний від кабіни до носової частини та металеві панелі біля рулів висоти в кормі. Лакую глянцем, щоб декалям добре жилось, та починаю знайомитись з цими величезними плахтами. Плівка дещо жорсткувата та крихка, що не дуже подобається. Приходиться втискати декалі в пластик та покривати мікросолом для пом'якшення. Найскладніше з декалю киля. Ідеально скласти дві частини не вдалося. Доведеться підбирати червону фарбу та підфарбовувати шви. Декалі масивні, тому, щоб не втратити розшивку, обов'язково прорізаю ножем та контрольно покриваю рідиною для пом'якшення. Різноманітні нестиковки підфарбовую підібраними в тон фарбами. Тоді ще один шар глянцевого лаку і приймаю заполіровувати переходи від декалей, щоб уникнути сходинок, наскільки це можливо. На черзі везеринг, та останній мій досвід роботи з лаками мене навчив, що везерити треба не по блискучій гладкій поверхні, а сатиновій чи й матовій навіть. Тоді емалі та масло краще тримаються поверхні, та й літаки, які брудні, не блистять. Тому після тонкого шару лаку GX114 берусь експериментувати з брудом на панелях. Починаю з акрилових фільтрів, бо вони будуть стійкими до наступних шарів фарби і їх неможливо буде змити. Плям в області розшивки мені було мало, тому продовжив наносити забруднення акриловими шейдерами. Не знаю чому, але не зустрічав білого шейдера. Його замінив сильно розведеним нітрогрунтом. Результат вирівняв тонким шаром фарби, якою малював базу. Чому так багато всього? Бо експериментую і не кожен експеримент вдалий, тому доводиться викручуватись з різних положень. Прошивку зверху літака виділяє грубо, темною сіро-коричневою емалевою рідиною, бо мені потрібен саме бруд.
Низ, який світліший, виділяю світлішою емаловою рідиною, щоб не було надто сильного контрасту. В окремих місцях додаю паливні плями та сліди експлуатації, де би міг скопичуватись бруд чи могла би розтікатися рідина. Результат закріплюю ще одним шаром сатинового лаку та берусь підфарбовувати різні дрібні деталі. Модель, як і усі попередні в моїх відео, створювалась на замовлення. На цей раз модель прислав магазин Best Models, для кого цей корсар і був створений. Якби я обирав корсара, я би дивився на поличку з Hasegawa, чия модель не дуже то й нова, але рахується, що попадає у форму справжнього літака. Хоча, знаючи почерк Hasegawa, модель буде прогнозованою та важчою в роботі, та з коробки без бомбового озброєння, і майже в 2 рази дорожча за Hobby Boss. Hobby Boss, в свою чергу, за значно нижчу ціну дає повний фарш озброєння. Значно простіша в складанні, але менш точна по формі і деталях модель. Пластик чистий, насичений клепкою і панелями і стикується добре. Різниця між обома моделями – цільова аудиторія. І Hobby Boss дає набір, який має м'якший поріг входження. Так чи інакше, моє завдання ділитись з вами досвідом у відео. А вибір моделей, які попадуть на ваш стіл, залежатиме від вашого настрою та естетичних вподобань. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Підтримати мене та канал можете чашкою кави на сервісі Buy Me a Coffee. Посилання у описі до цього відео. Бережіть себе та близьких. До нових зустрічей!